Давай ми з тобою вийдемо на чистоту. Коли ти мені пишеш, я хочу досягнути тіла своєї мрії, щоб почуватися здоровішим, почуватися енергійнішим, енергійнішою, в першу чергу, для чого ти досягаєш тіла мрії, задовільнити свій сраний егоїзм. Тому що ти хочеш, щоб тобі, твої сусіди, друзі, які поруч з тобою перебувають, кожен сказали, бля, от він змінився, чуваки, от вона змінилася. Боже, от як вона виросла, подивись на неї. Вау, аплодисменти! І вони саме таким чином будуть казати, що ти починаєш діяти якось по-інакшому, нестандартному. Саме це буде тебе надихати. Тебе не буде надихати, я хочу стати здоровішим. І то ти будеш ще хворішою. Я хочу стати трошки гарнішим. І то ти будеш ще не гарнішим. Коли ти будеш концентрувати, зібрати енергію, навіть з тих моментів, елементів коментарів від інших людей, ти будеш заряджений, слава Богу.